нації, ви світ народу, ви люди. Так. Ви влада. Так. Ви власники держави. Так. Друзі, зараз буде офіційна частина. Я попрошу підійти до сцени Віктора Вікарчука, Павла Павлова, Петра Сологуба, Антона Гуру, Мілютіна, Олі Яремічук. Вітаю, Оля. Вітаю ще, друзі, кого я не назвав. Якщо є Сергій Голов, він вчора казав, що може бути, хай підходить до сцени. Олександр Надьожа, Єрина Фаїз, Сергій Мікітен. Підходьте, якщо когось зараз забув, але я з вами дзвонюся. Так, Петро Павліченко з нами. Друзі, Багнет нація, громадська організація, якщо ви представники, підходьте до сцени. Ми об'єднуємося, ми разом, друзі. Друзі, уточнення. Ми стоїмо біля Верховної Ради, але ми не апелюємо до них. Це я навіть не знаю, як назвати, службові особи, які дали присягу на вірність народу України, які є людьми. Але вони не виконують те, що ми їм даємо. Вони нас не слухають. Вони не дієздатні. Президент не дієздатний. Кабмін не дієздатний. Друзі, ми маємо силу духа, і ми зараз вийшли до них не апелювати взагалі. Також, якщо до вас підходять представники зомбоящиків, це тільки для того, щоб взяти коментар, а потім дати текст проти вас. Тому написано, що зі злодієм не мають добрих справ. Ми не спілкуємося з тими, хто говорить неправду, хто вкрадає народ, хто вводить його в паніку. А тих, кого я назвав, будь ласка, підійдіть зараз до сцени, друзі. Нехай вони вийдуть сюди і відповідають нам за свої злочинні справи. Ми апелюємо, до них. Нехай виходять сюди. Я тебе не бачу, а я тебе бачу. Друзі, дивіться. Не відповідайте на провокацію, ми не реагуємо, як інфузорія туфелька. В нас є кожного свій вибір. І той, хто йде на погибель, це теж його право. Ми не можемо бити палкою людини по голові, що він жив. Кожному Бог дав можливість вибору. І ми маємо право дати можливість кожному вибору. Давайте починаємо. Я розкажу. Дуже приємно. Вони вже сказали, Белла у Швайці. Зараз не буде все сказати. Ми дали їм звернення, хоча прийшла. Ми нам відповіли, Белла у Швайці. Дивіться. Антон, так ви прокатить уже, не пролазить така книжка. 30 років прокатить. Я просто пишу відео, що я розумію. Так, друзі, попрошу до сцени підійти і пропустити Віктора Вікарчука, Сергія Мілютіна, Сергія Голу. Я бачу, Антон Петро з нами вже.
У людей нехай тут єдине, що прохання, сцена є невеличка, то ми просто по черзі будемо виступати. Так, виступили і... Бо Саша Надюжа, підходь, друже, де ти? Саша! Саша! Також, друзі, також, кого я не назвав, зараз Паша Павло, громадська організація ДОСТа, підходьте. Інтернет, вообще. Але ще деталь важлива. Можуть бути люди, які можуть провокувати, тому що ми вийшли проти геноциду народу. Тому запускають людей проти нас, медіа проти нас, поліцію проти нас, чиновники проти нас, запроданці проти нас, партії проти нас, депутати проти нас. Ви ж будьте стійкі, як скеля, бо вам призначено змінити ситуацію і збудувати новий світ. Тому будьте спокійні, будьте впевнені, ось такими будьте. Такі люди здатні на все, а в першу чергу змінити себе і ситуацію в нас в країні. Треба буде обов'язково так. Ну, перейдеш так. Тоді все, ти тут, будь тут. Андрій Рашик, підійди, друже, до сцени теж. Якого я може забув назвати, підійдіть наші друзі, знайомі, з ким ми дзвонювались. Блокують інтернет. Отже, увага! Ми починаємо віче. Це волевиявлення українського народу. Ви народ, люди, живі душі, які тут зібрались. Ми не приймаємо оферту, яку нам нав'язують міжнародні глобалісти, ВАЗи, МВФ і інші транснаціональні корпорації. Ми не приймаємо незаконні постанови Кабінету міністрів. Ми не приймаємо постанови Верховної Ради, які суперечать правам людини. Ми не приймаємо те, що гарант, замість того, щоб відстоювати конституційний лад в країні, тих, хто порушив конституцію, має запроторити за грати. Він це все підтримує, одівши блюзнірський намордник. Тому ми усвідомлюємо свою внутрішню волю. Кожен, хто має з нас право вибору, тут зібрався по своїй власній волі, заявляємо, ми, живі люди, розпоряджаємося своїм життям, тілом і плоттю. Ми, ті, що прийшли від Бога, і каже Христос, ви боги, тому писання не можна порушити. Ви не раби, ви діти Божі, ви творите своє життя самостійно. Ви здобуваєте собі хліб своїми руками і інтелектом. Тому ті, що тут зібрались, проявляють волю і не приймають все, що порушує наші права. Згода! Отираючись на святу волю людини, ми кажемо, що ми беремо на себе відповідальність як найвища влада в цій країні, народ України, український народ, як люди, як живі люди, як проявлені душі в цих тілах. Ми беремо на себе відповідальність, що робиться тут, сьогодні і завтра. Ми беремо на себе відповідальність за те, що до нас зробили, бо це насправді було з нашої мовчазної згоди. Але
враховуючи те, що ми проявили свою волю, ми маємо незгоду з тим, що відбувається. І не тільки це. Тепер ми будемо творити своє життя в громадах і будемо, згідно Конституції, творити життя в Україні. Згода! Навіщо буде зачитаний акт визнання недієздатності президента, Кабміну, Верховної Ради та інших структур, які ми 30 вересня висловивши волю. Ми їм 30 вересня тут в Києві передали наказ і вимогу припинити оце беззаконня, топтання над Конституцією і нашими правами. Вони нам відповіли. Ввели баранячі сертифікати. От відповідь нам, оцих чинуш. Тому ми їх визнаємо недієздатними. І все, що вони приймають, це не стосується людей. Згода! Друзі, та сила духу, яка і вас сьогодні показала чиновникам, оцим чинушам, що навіть на декілька годин, але якщо що захочемо, ми можемо більше. Ми можемо зупинити їм життя в цій країні, якщо вони будуть порушувати наші права. Якщо це продовжиться далі, ми в кожному місці, в кожному селі берем під контроль людей в Україні ситуацію. Згода! Друзі! В нас віще продовжується ваша воля. Це найсильніше і найбільше, що в нас є. Не папірці нас захищають, не політики, не партії, не медіа брехливі, ці зомбоящики, а тільки кожен з вас своє життя творить самостійно. Я думаю, що кожен, хто тут стоїть, розуміє, що його життя залежить від нього. І так від кожного. І тому ми об'єднані єдиною волею творити справедливе життя на цій землі, яку нам дав Бог. Так! Друзі, друзі, тепер я передаю слово жінці, яка має залізний характер. Це мати 5 дітей, львів'янка, красива жінка, смілива, людина, яка відстоює свої права. Вона приклад для всіх. Оля Яремічук, вітайте! Вітаю, друзі! Вітаю, українці! Вітаю, народ! Ми сильна нація, ми народ в центрі Європи, опинились в небезпеці. В нас вкрали землю під шумок модного вірусу. Нас обікрали, як казав наш Кобзар,
то нитки нас обікрали, і украденими нас тепер збудили. Коли рік тому, коли ми вперше з Остапом Стахівим організовували протест у Львові проти медичного терору, доєднавшись до інших країн світу, тому що багато країн світу проводять такі протести проти медичного терору і фармкартелю вже багато років. Ми говорили про те, що нас чекає зараз, про уколи, про терор, про сегрегацію, про апартеїд. Але тоді люди спали. Вони казали, а що, хіба важко на кілька хвилин масочку на касі одягнути? І ось тепер ця масочка стала символом поневолення. Тому що коли абсурд стає нашою нормою, ми перестаємо бути людьми. Що ж, знелюднення наше відбувається успішно. Але я хочу сказати, ми не раби, ми інтелектуальна нація. І сьогодні повинні прокинутися вчені, лікарі, наукове середовище. Сьогодні вони повинні задати запитання. Перше, хто ввів ці абсурдні заходи так званої безпеки, які спричиняють психоз в цілому світі, які знищують соціальні зв'язки, які знищують економіку, які перетворили людей на тварин. Коли розпочався цей терор, Великий піст, тоді людям заборонили святкувати найбільше свято для християн. Тоді і людство поринуло в морок. Ви знаєте, ізраїльські вчені дослідили, як імунітет піднімається від хорошого настрою, від добробуту, від емоцій, позитивних емоцій. І як імунітет падає, коли людина перебуває в стані страху. Це знають лікарі, їх цьому навіть навчають. Так чому ж з нами чинять оцей безперервний терор? Ось ці ЗМІ на службі в міжнародних шарлатанів. Сьогодні ми повинні поставити вимогу перед цими всіма структурами і перед самими собою організувати слідчу комісію, народну, національну слідчу комісію, яка розслідуватиме від початку і до кінця коронаскандал, починаючи від Крістіана Дростана, який створив на комп'ютері дійсно рукотворний вірус, комп'ютерна модель. Чи нам наші ЗМІ про це розповідають? Ні. Досі не виділений, згідно з трьома постулатами Коха, цей модний грип. То що ж нам пропонують колоти як превентивний метод? А я вам скажу, що це експериментальна генна терапія, яка офіційно в документації МОЗ так і звучить, включно до 23-го року, це є третя стадія медичного експерименту, а ще повинна бути четверта стадія, який може бути примус після того, коли ми подолали нацизм, коли був ухвалений Нюрнберзький кодекс, який прямо забороняє експерименти та медичні втручання над людьми без нате добровільної інформованої згоди. Як може бути це сьогодні в нас, в країні, яка подолала нацизм? Як це може відбуватися сьогодні в країні? Країні, яка пережила голодомор і тоталітаризм, як ми можемо зараз це терпіти і толерувати? По-перше,
припинити негайно носіння ветеринарних довідок. Ми не тварини, ми люди. По-друге, який цинізм, коли турботлива оця шандрапа, грабуючи народ, піднімаючи тарифи і крадучи в нас землю, турботливо хоче нас всіх колоти. Так, ми їм віримо, безумовно, ми їм віримо. Хай вони так думають, але ось люди, ось довіра до них пряма. Сьогодні в цілому світі мільйони людей виходять на протести. Понад 14 тисяч людей в офіційних списках ВАЕР з побічних ефектів вже загинули в Сполучених Штатах Америки протягом 5 місяців від цих уколів. А що в нас? А в нас ні. Після не значить внаслідок. Цинізм продовжується. Я хочу сказати, що займаючись темою уколів примусу медичного, вже багато років досліджуючи його, я знаю, що давно в суспільстві повинна бути пряма відкрита дискусія з нефармзаангажованими продажними псевдолікарями Булавінова, Лапій, на яких клейма ніде ставити. Це є люди без совісті. Чому кілька людей в кожній країні виходять на екран і розповідають своїм народам, що треба робити? А де Академія наук? Де лікарі? Що ми робимо? Підсумовуючи, я хочу запропонувати негайно поставити вимоги перед Кабінетом міністрів, президентом, Верховною Радою. З нашою участю всіх людей, громадських діячів, зарубіжних нефармзаангажованих вчених, негайно розпочати розслідування, що нам привезли, що колять нашим дітям. У нас є обладнання, де наші лабораторії. У нас є обладнання, в нас є прекрасний мікроскоп в Інституті онкології в Києві. Що відбувається? І ще одне пряме запитання. Що таке Міністерство цифрової трансформації? І чим воно займається? Чому людей переводять в статус смартфону, країна в смартфоні? Ні. Наша нація відроджувалась, і ми поставали як суверенна незалежна Україна для того, щоб стати баранами в смартфоні, без освіти, без грошей, без майбутнього, і щоб якісь шулери керували тим смартфоном і натискали кнопки, знищуючи наші права. Ми повинні негайно поставити вимогу, щоб Міністерство цифрової трансформації пред'явило в публічний доступ всі вже підписані угоди, проекти, міжнародні домовленості. Що планується в глобальному просторі за нашими спинами? І нехай вони відзвітують, що таке, а це офіційна інформація. Інтернет сьогодні в доступі, викладена інформація про те, що таке інтернет речей та інтернет тіл. Ми з вами, друзі, для них є тіла, в які будуть імплантовуватись наноліпідні частки, технології, і ми будемо корелюватися через системи цифрового зв'язку, як раби, як пішаки, як шахові пішаки. Нас будуть як стадо утилізовувати. Нас будуть як стадо чіпувати. І ще, ми повинні зберегти аналогові системи. Очне навчання, книжки, якісна освіта. І ми повинні зберегти якісні аналогові документи. Ми не скоро.
нікотина на карточках в цифровому паспорті. Чому вони так швидко випускають свідоцтва ті тваринні, а на паспорти книжечки в них часу немає? Не одурите нас! Ми народ сильний, який вже був одурений і вже стільки біди з'їв. Ми повинні робити висновки, навчатись на наших помилках. І ще, вони діють за методом «розділяй і владарюй». Це їхній добрий старий метод розділити нас всередині країн, розділити нас між країнами. Посіяти страх. І тоді вони сподіваються, що ми не простягнемо один одному руку і не почуємо один одного. Залякані, задурені, замовчимо і підемо на забій. Ні. Люди в цілому світі об'єднуються. І ми сьогодні спілкуємося зі всіма країнами. З Британією, Сполученими Штатами Америки. Ми спілкуємося з європейськими вченими. І ми робили акцію 20 квітня на Михайлівській площі. Ми показували відео з прямою мовою лікарів, світових лікарів, Альянс лікарів за свободу, які попереджали, яку небезпеку несуть ті модні уколи. Шкода, що тоді на Михайлівській площі не було всіх вас побачити це на власні очі. Коли на екрані говорять лікарі зі всього світу, так от, лікарі в світі засуджують цю акцію терору. І коли ми показуємо на площі то, що ми не можемо показати в інтернеті, тому що в інтернеті є цензура і не завершення, бо я дуже довго говорю, треба дати слово всім, але я мушу це сказати. Сьогодні журналістика в Україні і світі померла, її немає. І нас... Ганьба такій журналістиці, ганьба! Сьогодні ми повинні знати, відбувається знищення не лише українців, а всіх народів світу. І не дивіться на Ізраїль. В Ізраїлі терор. В Ізраїлі терор, чергове жертвопринесення, яке глобальні структури, шулери почали з Ізраїля. І сьогодні там люди гинуть. І на четвертий укол, на третій, бо їх погнали вже на четвертий, третій, десятий скоро поженуть. Вже не прийшли ті 6 мільйонів, прийшло 3. А далі буде ще менше. Друзі, і ще, не дивіться на інших ніколи. Виховуйте в собі пасіонарність. Якщо ми є нація, ми маємо бути пасіонарні, ми не колонія. Ми повинні вміти думати власною головою і мати волю бути вільними, інтелектуальними і не йти на забій. Друзі, зараз слово буде мати людина, з якою я познайомився тут перед Верховною Радою. Приїхали, це у нас було тут декілька чоловік. І ми кажемо, о, я тебе знаю, ти там щось зробиш. Він каже, а, я тебе теж там знаю, ти що зробиш у Львові. Це були початки пробудження. Ми тут приїхали, нас тут було, може, чоловік 8, 12, одесь так. Це разом з киянами і з тими всіма, що приїжджали. Звати цього чоловіка сильного духом Віктор Вікарчук. Вітайте!
Доброго здоров'я, живі люди! Живі! Я вас вітаю! Ви сьогодні творите історію! Тому що багато людей, забитих, затурканих, нас перевели в фізичні особи. Це предмет. І вони почали до нас так відноситись. Але це не лише сьогоднішнього дня. Це поступовий процес перетворення, який вони з нами творили. І вони зараз вирішили, що треба ще й на фізичному рівні нас зробити тваринами, вколюючи в нас якусь борду, не знаючи яку. І через примус це роблять. Якщо ви не знаєте, то вчора тут наш бувший президент, не вчора, позавчора, вніс законопроект про масову вакцинацію. Це означає, що ця сука хоче, щоб наших дітей всіх скололи. Що нас скололи. Я ще раз, я не проти, якщо люди приймають рішення самовільно, але ніякого примусу не може бути. Ми з вами дорослі і відповідальні за наших дітей. Ми відповідальні за тих сивочолих батьків, які зараз є в нас на території України. Тому ми сьогодні зібралися не лише через те, що в нас вколюють примус. Це соціальний геноцид. Ви подивіться, де наш газ? Де наш газ? Чому по 35 тисяч сьогодні куб газу? Чому 35 тисяч? 17 мільярдів газу Україна, за їхніми даними, хоча це 70 тисяч мільярдів видобувається газу на рік. Де вони діваються? Чому ми мовчимо? Друзі, це буде голод в зимою, це будуть великі проблеми. Це Бог нам дав милість, що зараз тепло. А зараз, коли піде холод, що ми будемо робити? Я вам колись сказав і зараз ще хочу сказати. Нашу націю мають затуркати, знищити. Ми маємо бути безграмотні граби. І що зараз роблять? Через локдауни, через червоні зони дітей позбавили освіти. Чи не так? Так є! Тому школи вже давно продані, тому що вони стоять на окремих класних місцях. Якщо ви не знаєте, то нема комунального зараз майна. Це все юридичні компанії, кожна школа, кожна лікарня. Тому сьогодні через газ ви не отримаєте, наші діти не отримують освіту. І це правда, і вони до цього готовлять. Але ж, можливо, сьогодні кияни трохи ображалися, що ми там трохи ходили через переходи. Таке було. І хтось тут почав трохи проявляти слабкість. Може не так, може 10 хвилин, не може так бути. Ви потратили чілий час, ви залишили свої сім'ї, бізнес і приїхали сюди, для того, щоб вони так само цим потім користувалися. Ви герої, я вас вітаю! Але ви зрозумійте, якщо завтра газ буде дорогий, то не відкриєте лікарні. Ви зрозумієте, що не зможуть лікувати. Через ці червоні зони нема ні профілактичного лікування, ні амбулаторного лікування. Сьогодні забули взагалі, що українців треба лікувати. Ми сьогодні виздихаємо як нація, якщо ми будемо такі пасивні, якщо будемо далі собі опустити голову. Вони навіть через цивільний кодекс внесли таку статтю. Ми на це не звертали увагу. 205 стаття «Мовчазна згода». Тато, згодилося все нормально. У мене питання, нафіга ця Верховна Рада, якщо Кабінет міністрів сьогодні рулить в країні? І ніхто на це не звертає уваги. Всі вважають, що це закон. Уявляєте, які виродки? Я вам дякую. Ви розумієте, вони ще пішли далі. Тупі, затуркані, нічого не можуть розбиратися. Давайте і ми ще вон там Міністерство охорони здоров'я, чи то захоронення, кажуть люди. Вони взагалі почали через них діяти. І всі, як вірці, схилили голову і почали покорюватись. Які паспорти? Де вони мають бути? Де закон? Чому для нас їх впроваджують? Сьогодні нас мордують через ці паспорти. Скільки людей не приїхало сюди? Мені сьогодні розказують, може ми не будемо так ходити багато через переходи, бо люди кудись спішать. А я їм кажу, як хмельничан, як сьогодні зупинили два автобуси. До п'ятої рання люди мерзли, нікому не дали вийти, нікуди піти. Вони не люди, а ці контри постояли дві години. Я вам хочу сказати, це гра, друзі, але ми маємо грати в ню класно. І пам'ятайте, але ми маємо створити наші правила. Тому ще раз поясню, якщо ми зараз разом не об'єднаємося, якщо ми разом
не складемо свої зусилля, ми не виберемо свою свободу. У мене є питання, для чого ті покоління раніше боролися? Для чого люди гинуть на сході? Для чого цей весь патріотизм нам розказували, якщо ми сьогодні не можемо забезпечити майбутнє наших батьків і залежну старість наших дітей, майбутнє наших дітей і майбутнє наших батьків. Вони зробили наше сьогодення, і ми маємо можливість сьогодні жити. І ми маємо дякувати те, що вони зробили нас сьогодні здатними відстояти свої права. Друзі, ми маємо всі разом об'єднатися. І мені дуже приємно, коли тут стоять багато блогерів, людей, які сьогодні сюди вас привели, і нас досить сьогодні багато. І ніхто не може сказати, що у нас приїхало декілька осіб. Тому, друзі, нам треба ставати людьми. Є правовий порядок, нам треба змінити це все. З фізичної особи нам треба перейти в статус людини. Статус людини. Друзі, нас так забаламутили, ви просто не можете собі уявити. І це з дня проголошення незалежності України. Тому давайте все поступово будемо робити. Я вам дякую, що ви приїхали. Дякую за те, що мене запросили. Дякую всім блогерам, які сюди прийшли. Давайте разом об'єднуємося. Разом ми сила! Знаєте, як класно така штука, я люблю, козацька, ми маємо весело, нормально проводити гру. Знаєте, є, каже, козаки кажуть, за нашу націю буйва! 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 Ви просто фантастичні, дякую вам! Привітаю! Друзі, оскільки серед нас дуже багато жінок, а ще краще, коли ті жінки своїм прикладом показують, як треба діяти, викривається все брехню. Я думаю, для цієї дівчини, як для тих, хто є зараз на сцені, не треба багато представляти, це не потрібно. Це сильна духом дівчина з Черкас, Єлена Поїзд. Добрый день, спасибо всем. Хочу вас поблагодарить, что вас сегодня так много. Наконец-то, первый раз за все время я увидела, сколько лиц. Наконец-то правда скрылась. Эти гнойники, которые уже давно назревали, вскрылись. И теперь это все не остановить. Потому что мы пробудились, мы начинаем пробуждать друг друга. Правда просто вскрывается каждый день все больше и больше. Мы прекрасно понимаем, что нас свергали годами в этот обман и ложь. Годами нам это все навязывали, а сейчас это все вскрылось. Мы друг другу передаем правду, это не остановить. Не поможет им ихняя цензура, преследование, угрозы. Не поможет им ихние СМИ-помойки, которые ничего с правдой общего не имеют, то, что они показывают. Не поможет, потому что люди пробудились, и нас то есть все больше и больше, и этот процесс не остановить. Мы же все прекрасно понимаем, что одни и те же лица при власти, что были тогда, что сейчас, Рокфеллеры, которые проплачивали гранты в университетах, чтобы навязать нам эту химическую медицину, чтобы уничтожить нас и наших детей, которые придумали изначально эти уколы, чтобы утилизировать, эвтанизировать общество, делать их тупыми, безвольным. Мы прекрасно понимаем, что та фирма, которая производит сейчас модные уколы, производила «Циклон Б», которым травили еврейский народ в камерах. А сейчас даже вскрылась правда, что учредители собачьих паспортов – это внуки Йозефа Геббельса. Вам еще мало фактов? Или у вас уже открылись глаза? Если мало, откройте постановление ООН, декларация 0001, и почитайте, что у них запланировано на 25-й год. А это все делается руками нас же самих, из-за того, что мы хватаемся за эту систему, которая с нас издевается, делает нас нищими, вводит статусы физичных осип. Мы забываем, что мы люди, начинаем присмыкаться и находиться на уровне животных. Может, мы достойны этих собачьих паспортов? Я думаю, нет. Многие люди, которые стали человеками, они понимают, что нет, это только дрессировка и введение в концлагерь. Прочитайте эту директиву ООН, если кто-то еще не понял.
какие там ужасы прописаны, что для нас готовят. Я хочу обратиться к тем людям, которые сейчас на местах это все поддерживают, к этим парням, которые сейчас работают вот в полиции, в силовых структурах. Посмотри на этих парней, они стоят ведь в намордниках на улице. Они дышат углекислым газом, они развивают грибковые заболевания у себя в легких. Вам не жаль их? Мне жаль, потому что же их сделали посмешище. Вы все видите, что выставляют видео. Люди, которые проснулись и понимают, что это частная лавочка, этих бедных ребят загоняют. Вы понимаете, что их опускают? Им уже навешали значки вакцинованные и захищенные. Я хотела спросить, до какого унижения должно все дойти, чтобы они проснулись и остановились? И хотела спросить, эти постановы незаконные Кабмина, которыми они отмазываются, эти постановы, они долго будут исполнять? А если следующую постанову вынесут и скажут, возьмите оружие, идите стреляйте в людей, они остановятся или будут дальше выполнять? И говорить, это приказ, как в Австралии делают. В Австралии уже есть пример. В Израиле мне сегодня сказали, каждому работодателю платили почти 2000 долларов за каждого подчиненного уколотого. Нас покупают за эту бумагу нарезную, которую они нарежут еще миллионы, ящиками вам сюда привезут и на голову высыпят. А вы убиваете друг друга, вы продаете будущее своих детей. Так вот, ребята, почитайте все директивы ООН 0001, если еще кто не ознакомлен. И подумайте, задайте себе вопрос, вы хотите жить в этом концлагере? Вы хотите привести детей своих в этот концлагерь? Вы хотите стоять на коленях, чтобы контролировали ваши мысли, ваши действия, ваши взгляды? Вас опустили уже на уровень физособы. Следующий уровень – это собачьи паспорта, уровень животного. А дальше еще ниже в 25-м году, если мы это не остановим. Я лично не хочу жить в этом концлагере. Я не хочу, чтобы мой ребенок жил в этом концлагере. Лучше мирно сменить воином, который не стоит на колени, а отстаёт правду, чем собакой на четырех лапах, стоящей на коленях, лижущий задницу своему хозяину, который сыпет нарезную зеленую бумагу, в пасти засовывает и в карманы. Перестаньте продавать будущее своих детей. Остановитесь, я вас прошу. Спасибо. Друзі, поступила пропозиція, зараз ми продовжуємо віче, але мільйони людей у світі через вакцинацію, мільйони людей у світі через цей розводняк і паніку пішли з цього світу, тому що проти нас іде інформаційна війна, війна, нас вбивають. І ми вийшли стояти за себе. У нас один шлях. Або ми будуємо новий світ, або нас заженуть в могилу. Тому пам'ять тих, хто вбитий вакцинами, заколений в лікарнях, принесений як жертва приношення. Я попрошу чоловіків зняти головні убори. У нас хвилина мовчання в пам'ять загиблих. Це є жертви геноциду проти людей в цьому світі.
Дякую. Друзі, друзі, ми відповідаємо за себе, той, хто не здав на обір, а це не зробили. Ті, які дали присягу народу, ми знаємо ціну їхньої присяги. І усвідомлюємо, що покладатись в цьому світі ми, люди, можемо тільки на самих себе і один другому приходити на допомогу. Це, що ми скажемо пізніше, що ми будемо і як плануємо. Зараз слово має Олександр Базилєв, це наш координатор Херсоні, руху права людини. Він зачитає акт, який ми фіксуємо, що президент, Кабмін, Верховна Рада і інші лжеструктури недієздатні. Отже, тримай, друже. Дякую. Слава Україні! Слава незалежній і самоврядній! Немає іншої сили, яка буде наводити лад на цій землі, окрім нас з вами, тих людей, які сюди прийшли. Кожен з вас уже є героєм. Подивіться на тих людей, які оберігають кого від кого. Ми розуміємо, що нас завжди запитують, ми йдемо по безпреділу, ви робите щось незаконне. Я хочу просто нагадати перед тим, як зачитати акт, який ми сьогодні фіксуємо, невиконання народного волевиявлення, яке було складено українським народом 30 вересня і повідомлено на державні інституції. Перед цим я хочу нагадати, що у нас є бронежилет. Я хочу так само наголосити на тому, що потрібно чітко усвідомити, що якщо ви хоча б дві статті Конституції не процитуєте, всі далі рухи будуть лише гарною емоцією. Стаття 8 Конституції України. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти повинні приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. І звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантуються. А тепер питання, а хто нам це гарантує? Я хочу представити видатну людину, яка самовизначилась і взяла на себе дуже важкий тягар організувати структурування народної сили, служби національного правопорядку, Геннадія Туркіна. Ця людина буде мати слово представити себе і свої напрацювання. Але запам'ятайте це прізвище – Геннадій Туркін. Ця людина прикладом вже продемонструвала, в який спосіб ми уже зараз фізично протидіємо тим людям, які за наші з вами податки вчиняють злочини посадові, виконуючи явно злочинні накази. І друга стаття Конституції, стаття 60. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. А тепер по суті. Окрім нас, нема кому боронити наших близьких, родичів, друзів, знайомих. Звертайтесь до пана Геннадія для того, щоб пройти мобілізацію в лави Служби національного правопорядку. Для того, щоб мати юридичну перспективу, наше з вами сьогоднішнє зібрання фіксує те, що ми вже відчули. Народне волевиявлення, яке ми з вами разом склали, про яке ми разом з вами проінформували державні інституції, Конституційний суд, який не є судом в прямому розумінні, це є арбітром між трьома гілками влади Республіки Україна, між нібито незалежними гілками влади, законодавчою, ось вона, виконавчою,
через дорогу Кабінет міністрів і судовою, Верховний суд і всі судові системи, а також силовим блоком, який забезпечує виконавчу гілку, це Міністерство внутрішніх справ і Генеральну прокуратуру. І ми вже з вами зрозуміли, що ми відповідь отримали на це наше волевиявлення, яке згідно статті 69, передбачене, наголошує Конституція України, не може бути проігноровано державними інституціями. Але ми фізично побачили перешкоду у закручуванні гайки введення нових обмежень, які не відповідають Конституції України. Вам потрібні юридичні докази моїх звинувачень? Конституційний суд частково спромігся зафіксувати і видати на гора рішення від 28 серпня 2020 року, де чітко і однозначно зафіксовано, що конституційні права не можуть бути обмежені навіть під час введення воєнного надзвичайного стану. А зараз ми фіксуємо документом, уже це зробили нашим з вами зібранням, нашим другим волевиявленням. І я зачитую ультиматум українського народу для розуміння усвідомлення для кожного українця. До діючих чинних державних органів на території України, виходячи з того, що не було виконано жителями, оформлено жителями територіальних громад України народне волевиявлення від 30 вересня 2021 року, була порушена присяга українському народу. Була повалена Конституція України 1996 року органами та організаціями, які здійснюють свій держав, заявляють свій державний статус на українській землі. Суддями Конституційного суду України. Також обранцями в народні депутати до Верховної Ради України 9-го скликання. Обраним в президенти України Зеленським В.О. Ганьба! Ганьба! Міністрами Кабінету міністрів України. Генеральним прокурором України. Вищим керівництвом Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Ми, український народ, жителі населених пунктів України, правом, що задекларовано в статті 69 Конституції України 96 року, визначаємо саботаж народного волевиявлення та виконуючи статтю 17 Конституції України 1996 року всіма доступними способами заявляємо про наступне. Згідно статті 13 чинного основного закону на українській землі Конституції України 96 року визначає український народ виключним власником національних багатств української землі та самої української землі без необхідності набуття права власності, як це передбачено в статті 14 Конституції України 96 року, лише для самої держави, громадян та юридичних осіб. Тобто ми є власники, ми повинні це усвідомити. Прямими та прихованими формами продажу жителям населених пунктів України національних багатств України народу є ганебною практикою геноциду українського народу як національної групи, що є власником і кінцевим бенефіціаром чинної держави. Ми є влада згідно статті 5 Конституції. А тепер увага! Стаття 13 Конституції 96 року в частині
Держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності і господарювання. Соціальну спрямованість економіки має бути виконана негайно всіма чиновниками та діючими державними органами. Або український народ визнає їх неспроможність здійснювати передбачену владу і безапеляційно розпочинає здійснювати державну владу безпосередньо. Як це передбачено першим... І це, зауважую, це вже передбачено в статті 5 Конституції України 96-го року. В тому рахунку захищати суверенітет та територіальну цілісність України, як цього вимагає стаття 17 Конституції України. Відповідно, від себе додам. Я хочу зняти капелюха перед тими батьками-засновниками України, які подарували нам Конституцію України. Тільки від нас зараз залежить, чи спроможемося ми з вами відстояти власну гідність, відстояти на право на життя без медичного втручання, відстояти право без здійснення геноциду з боку тих людей, які нібито виконують делеговані від нас з вами повноваження. Тож за нами справа. По всіх громадах ініційовано утворення штабів реалізації установчої влади.